Це наш стажер. Я додам трошки слів, я не буду зразу так нагороджувати. Перш за все, я хочу подякувати команді «Баос» за шедевральне застосування посруди. Так, його лістів, я ще не бачив, що хтось виганяв. Я тільки матюками гнав. Це реально ефективно зроблено. Я хотів би відзначити чудове світлове шоу «Елфі і Соната» з гри «Айон». Там такі класні світилки були і блискавки. Але, на жаль, ми порадилися, я з собою порадився і я ще хочу подякувати Фантасмагорії за неймовірний косплей геймера. Там ще був косплей Гоука, але геймер мені дуже сподобався. Нагороду за найкращий геймерський косплей я хотів би вручити ось цю чудову залізяку. Я хотів би вручити Марі Перес за «Гоу Гіл Борс». Вам може здатися, що це через видатний бюст, але насправді це... Насправді це насправді костюм, який так гарно підкреслює видатний бюст. Дякую, я отримав неймовірне задоволення.